Цього року осінь подарувала смілянам дуже багато теплих днів, переважно комфортних. Температурний фон в вересні, в жовтні, першій декаді листопада був на 4-5 градусів вище норми. У вересні максимальна температура повітря підвищилась до 36 градусів, а в жовтні – до 23. Тобто погода була, дозволяла смілянам і погуляти в лісі, і на природі, і виконати якісь городні роботи. Було достатньо часу. Крім того, осінь нам подарувала нарешті такі довгоочікувані ефективні опади. У вересні випало 121% опадів від норми, а у жовтні – 147%. Ці опади добре зволожили верхні шари ґрунту. Такі погодні умови були сприятливими для розвитку рослин. От я думаю, що сміляни спостерігали, як починала масово зеленіти трава. І навіть у деяких дерев спостерігались початкові фази розвитку вже, весняні. Тобто це не типово для цього періоду, але в останні роки ми спостерігаємо такі явища, це вже вони край не рідко. Достатнє теплозабезпечення, зволоження верхніх шарів ґрунту сприяло також активній вегетації озимих культур. Це, я думаю, було добрим бонусом для аграріїв, оскільки в цей складний період, тобто в цьому році, була засуха і вони втратили значну частину врожаю. Перед входом в зиму більшість посівів озимини пішла в зиму в доброму стані. За прогнозом синоптиків, в найближчі дні характер погоди суттєво не зміниться. Тобто очікуємо прохолодну погоду із денними температурами від плюс 2 до мінус 3, а вночі мінус 1, мінус 6. Будуть періодичні опади у вигляді снігу, мокрого снігу і дощу, тумани, ожеледиця на дорогах, тобто водіям треба бути дуже обережними. Східний циклон зумовив на Смілянщині різку зміну погоди 17 числа. 17 листопада вже відбулося зниження температури середньодобової до від'ємних значень. А 18 числа ми спостерігали перший сніговий покрив. Він був незначний, але був суцільним. Такі погодні умови зумовив східний антициклон. Хочу сказати, що цей складний період для країни, для світу, метеостанції продовжують виконувати свої функції. У нас режим роботи залишився незмінним. Щоденно ми знімаємо, обробляємо, передаємо свої метеодані. Змінюється світ, змінюється клімат, і дані метеостанції є вкрай важливими, унікальними і безцінними, я вважаю, для того, щоб цей клімат дослідити. Але найбільшим скарбом, я вважаю, люди. Люди, які працюють в гідрометеорологічній службі. Є такі люди із стажем 20, 30, 40 років, на деяких станціях їх трудові династії. Люди, які працюють і в грозу, і в мороз, і в спеку. Вони, я вважаю, нас найцінніший скарб. Я бажаю всім міцного здоров'я. Змінюється пора року, але я всім смілянам бажаю незмінно гарного здоров'я і гарного настрою.